Ну і нині час не лише відпочивати, адже червень, але й заробляти. Сайти з пошуку роботи нині рясніють пропозиціями сезонної праці, на відміну від минулого літа. При цьому зарплату обіцяють теж значно більшу. Як вибрати таку роботу, щоб часу вистачило і на відпочинок, і гонорар порадував, досліджував питання Святослав Родюк. Робота ця, на перший погляд, романтична. Насправді, не зовсім. Лайфгард. 33-й сотому, перевірка зв'язок. Це Амір, йому 19, і це його другий сезон роботи рятувальником. А почалося все з дитячої мрії. Коли мужчина почав тонути, а спасателя рядом не було возле цієї горки. Я бачу круг, короче, кинув йому круг. Він за цей круг схватився, я пригнув за ним, достав його на берег, ну, в общем, спас чоловіка. Обслуговувати столичні пляжі щороку набирають близько сотні рятувальників, хоча охочих утричі більше. Щоб потрапити на роботу, треба скласти нормативи у басейні, потім пройти двотижневе навчання. Витримують його найвитриваліші. Працюють 5 днів на тиждень. Скільки відпрацював, скільки отримав грошей. Тобто все дуже чесно, все прозоро і легально. 630 гривень зміна стоїть, це з податками. Гроші важливі, да, там, але найважливіший досвід. Я за любу роботу, я за любий кіпіш. А це Софія. Їй 17. Вона закінчила школу і готується вступати на режисера. Така що вступна кампанія? Вступна кампанія з 1 по 15 здати цей творчий конкурс. І то, який, може, я не пройду. Щоб часу не гаяти, взялася шукати роботу. Досвід дівчина уже має. Працювала аніматором. За годину, каже, можна заробити 300 гривень. Це нестабільна професія, це там може бути і бути, а потім хап, карантин. Да? Там ми все, ми сидимо, ми не можемо нічого робити, бо ну, якби це проти правил. Написала допис у Фейсбуці і отримала кілька пропозицій. Нині обирає ту, що до душі. Тут і проблема. Софія неповнолітня. Як тоді влаштуватися офіційно? Прийняття на роботу неповнолітні обов'язково мають медичний огляд. Діти не можуть працювати у вихідні. Вони не можуть працювати у святкові дні. Вони не можуть працювати в нічний час. Їх не можна направляти у відрядження. Держава хотіла захистити дітей від рабської праці. Тепер мала дитина, якщо хоче подробити, вона буде або роздавати флаєри на проїжджі частини, да, або торгувати якимось букетиками. Утім, хід сезону серед молоді. Робота у продажах, визнають кадрові агенції. За робочий день можна отримати щонайменше 400 гривень. Не менш популярні вакансії офіціантів та барменів, де за зміну можна заробити від 500. Трохи більше, близько 600 гривень дають за офісну роботу, скажімо, асистент. Але і конкурс туди більший. Не зникає попит на адміністраторів, продавців, кухарів, покоївок та аніматорів на українських курортах. Не така велика заробітна платня, але в багатьох вакансіях кажуть, що є ще харчування і проживання. Це теж непогано. Сезонна робота – гарна можливість підзаробити, кажуть кадровики. Водночас попереджають – треба бути готовим до ненормованого робочого графіку. А ще перед тим, як іти на співбесіду, радять достеменно вивчити репутацію роботодавця. Це можна зробити в інтернеті за допомогою відкритих баз даних та перечитавши відгуки пошукачів. І головне правило – остерігатися тих, хто оформлювати офіційно відмовляється. Святослав Родюк, Геннадій Шульга, Спецкор, 2+2.